Три дні військово-патріотичних змагань. У Сумах відбулися всеукраїнські змагання «Сокіл-Джура» – обласний етап. У силі та витривалості змагались 150 дітей. Чого вчать змагання, на думку учасників, та хто цього року поїде представляти область на всеукраїнському етапі – далі розкажу особисто. Пройти мотузкою у парі, проповзти під бар'єром і переправитись колодою. Так тривав останній, третій день змагань. Юні джури долають смугу перешкод, мають продемонструвати витривалість та вміння працювати в команді на швидкість. Ці змагання навчають витривалості, загартовують сили і підготовлюють до армії, можна так сказати, що вже будемо знати, що такі силові змагання, вже ми проходили їх і знатимемо, що ми зможемо подальшому. Раді команди ми не на таке підемо. Саме складне, я думаю, це було в перший день маршировку, тому що всі волновалися, хотіли виступити як краще. Ну і думаю, зможеш перешкод, тому що головне не підвести команду. З'їхались до Сум діти з усіх районів області. За правилами, у кожній команді 8 учасників, 6 хлопців і 2 дівчини. Взяти участь у військово-патріотичній грі в області виявили бажання понад 2 тисячі учасників. В обласний же етап потрапили 165 дітей. Протягом 3 днів вони змагалися у силі, мужності та патріотизмі. Займаємося, працюємо, дітворі подобаються от такі от змагання на природі, особливо кашу там зварити. Це все набагато їм подобається. І вони багато вражень, нові знайомства. Грають у джуру діти від 7 до 18 років. На обласний етап беруть винятково старшокласників. Ми приїхали сюди для того, щоб показати, що Глухів – це місто з давньою історією, що багато є хоробрих, мужніх в ньому людей, що є сильні козаки. Ну і приїхали перемогти. Перемогу у підсумку 3 днів здобула команда з міста Конотопа. Саме вони представлятимуть Сумщину на всеукраїнському етапі змагань, який відбудеться у Харкові у середині серпня. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.